Завідувач Михайлюцької амбулаторії Шепетівського центру ПМСД Дмитро Корчевний родом із Старосинявського району. Зараз проживає у Шепетівці. Каже, щодня долає відстань у 30 кілометрів, аби дістатися до роботи. Чому обрав роботу в сільській місцевості, відповідає. В місті все одно всі підготовлені, всі спрацюють своїми пацієнтами. Тут приходять різні випадки, які не завжди можна відправити в місто на консультацію, і приходиться все своїми силами робити. Того для початку, для розвитку це прекрасний старт. Дмитро Корчевний додає, в амбулаторії обслуговують майже 4 тисячі пацієнтів. Обслуговується взагалі близько 3,5 тисяч населення по 14 селах і задекларованих близько 3 тисяч. Два лікаря, 5 медсестер, реєстратор і одна молодша медична сестра. В амбулаторії є можливість пройти лікування при денному стаціонарі, розповідає медична сестра Ірина Сахарук. Одночасно може перебувати 5 людей. Можемо робити кардіограму, капати, гріти, тобто відпускати фізіотерапевтичні процедури. 1600 пацієнтів із 5 сіл має завідувач Корчицької амбулаторії загальної практики сімейної медицини Сергій Лупоцюк. Додає, хотів працювати лікарем саме у селі. Моя мама, вона важко хворіла свій час, в неї було онкозахворювання, тому я вирішив стати лікарем саме для того, щоб допомагати людям. Я працював фельдшером в селі, тому я знаю проблеми і взагалі те, що потрібно для сільської місцевості. Жителька села Климентовичі Судилківської сільської тергромади Тетяна Собіщанська каже, після появи амбулаторії у селі лікуватися стало комфортніше. Звісно, зручно, що їхати в лікарню, лежати 10 днів там в лікарні. Ми сюди приїжджаємо на тих 2 години і приліковуюсь трошки. Нам назначили години, наскільки приїхати, і от ми тут проходимо курс лікування. Завідувач амбулаторії Сергій Лопацюк працює і проживає в амбулаторії. Її збудували за програмою «Доступна медицина» одразу із житлом для лікарів. Амбулаторія і життя в амбулаторії – це є життя на роботі. Тут приходиться і приймати стукіт в вікна, в двері, і вночі, і ввечері, в будь-який час доби. Тому що сільські жителі, вони звикли до того, щоб все-таки, якщо сталася якась біда, вони біжать відразу ж до того лікаря чи до фельдшера. Сергій Лопоцюк розповідає, на меті має вдосконалювати амбулаторію. Тут зробити реабілітаційний кабінет, тому що багато хто з сільських місцевостей, людей, вони дійсно фізично працюють, і багато хто приходить скаргами саме на хвороби хребта. От я би дуже хотів би це. Також стоматологічний кабінет був би актуальний саме в амбулаторії, тому що можливості є, і багато в нас є приміщень для цього. Шепетівський центр ПМСД обслуговує 69 600 осіб населення на території 5 територіальних громад, каже головний лікар центру Андрій Нечепурук. Це Шепетівська територіальна громада, Судилківська, Михайлюцька, Лінковецька, Грицівська територіальні громади. Ми маємо в структурі 18 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Із них 11 знаходиться на території Шепетівської територіальної громади, 7 на території сільських територіальних громад. За словами Андрія Нечепурука, всього на території Шепетівської тергромади обслуговує 45 сімейних лікарів, з якими уклали угоди 60 тисяч жителів. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.